Сумські лікарні отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Коло хати». Це перший етап співпраці. Ліки отримали для амбулаторного лікування і будуть розподілені переважно між закладами первинної ланки. Яким чином розподіляються дані ліки? Вони не розподіляються таким чином, що можна прийти в управління охорони здоров'я або в лікарню і за відповідною заявою отримати. Отримати дані ліки можна безкоштовно по призначенню сімейного лікаря. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що це відбувається, ці ліки вони повинні бути ефективно використані і надані тим людям, хто реально хоче отримати на серйозному фаховому рівні медичну послугу. Тобто по рекомендації сімейного лікаря, як це повинно відбуватися фахово і ефективно. Тому, якщо у вас є... Якщо ви звертаєтеся до сімейного лікаря, то сімейний лікар безкоштовно за відповідним вашим зверненням і призначенням надає вам безкоштовно дані ліки. Переліку препаратів, які надійшли від благодійників, пігулки для людей з захворюваннями серцево-судинними і дихальних шляхів. Ми дуже вдячні ГО «Коло хати» за ту допомогу, яку вони надали. Це наша перша співпраця з ними. Зараз, як Олександр Миколаївич сказав, ми опрацьовуємо другий перелік, який нам надали, їхні можливості, і ми зараз опрацьовуємо наші потреби в тих ліках. І ці ліки, які надійшли, вони більше для амбулаторного лікування пацієнтів. Вони розподілені відповідно до потреб до наших лікувальних закладів первинної ланки. Також ті ліки, які для стаціонарного лікування, їх трошки менша кількість, але вони також розподілені на стаціонарні відділення. У разі стаціонарного лікування в закладі пацієнт отримає безпосередньо від лікаря лікуючого ці препарати, призначені йому. В разі амбулаторного лікування ці препарати, хочу, щоб всі нагадати ще раз про те, що гуманітарна допомога у вигляді ліків може бути надана лише за призначенням сімейного лікаря. Тобто, якщо пацієнт потребує прийому якихось ліків, він звертається до свого сімейного лікаря, отримає призначення, і у разі наявності саме цього препарату в лікувальному закладі безкоштовно, він буде наданий. Ніхто не зацікавлений зберігати ту кількість, яку ми отримуємо гуманітарної допомоги в лікувальних закладів, бо ми всі знаємо, що вони мають свій термін придатності, тому, звісно, сімейні лікарі і керівники закладів контролюють, щоб не були препарати просрочені і, звісно, видають вони пацієнтам. Тому, якщо є необхідність в отриманні ліків на преамбулаторному лікуванні, то, будь ласка, звертаємося до свого сімейного лікаря, отримуємо призначення і отримуємо ліки. Всі препарати були узгоджені по потребі, і це велика підтримка сумчан. Наші пацієнти, безумовно, будуть задоволені цією допомогою гуманітарною. Але ж хочу також акцентувати увагу на те, що наші пацієнти повинні звертатися до сімейного лікаря, який відповідно їхнього діагнозу і призначить препарати. Препарати ми нетривало, безумовно, не зберігаємо. Ми їх розподіляємо між нашими амбулаторіями. До речі, у нас їх 8. І кожна амбулаторія пропорційно до задекларованого населення отримає цю гуманітарну допомогу, і вона відповідно буде розподілена між нашими декларантами. Очільник громади наголошує, розподіл гуманітарки є і буде прозорим. Лише за таких умов співпраця з фондом «Коло хати» буде і надалі. Це український наш благодійний фонд, але вони співпрацюють з західними партнерами з багатьох фондів західних країн. І від них всі також вимагають, щоб це було публічно, щоб це було прозоро. Чому вони безпосередньо вийшли на міського голову і запросили мене приїхати в Київ і відповідно без підписання меморандуму, але за гарантією
міського голови, що це буде публічно, прозоро і контрольовано, вони пішли з нами на співпрацю. До речі, це не один тільки фонд, тому що ми працюємо ще і по обладнанню, ми працюємо також і по електрогенераторам, ми працюємо також і по різним проєктам лікувальним і реабілітаційним з благодійними фондами. І я вимагаю від всіх сьогодні і директорів наших комунальних установ лікарень, і також головних лікарів, і також від начальника управління охорони здоров'я бути активними в цьому плані, тому що ми повинні звертатися до багатьох організацій для того, щоб якомога більше отримати сьогодні допомоги. Нині вже формується другий перелік потреб медзакладів Сум для отримання наступної партії допомоги.